Фільми англійською, мовні курси, гуртки та обмін учнями. Такі заходи обіцяють чернівчанам у рамках оголошеного президентом року англійської мови. Більше про те, як популяризуватимуть серед чернівчан одну з найпоширеніших у світі мов, дізнавалася Ірина Шевчук. Нині у Чернівцях презентували програму популяризації англійської мови серед містян. Проект вартістю понад 3 мільйони гривень реалізовуватимуть упродовж 5 років. Він передбачає запровадження широкої мережі гуртків у дошкільних, позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладах, розширення мережі літніх таборів мовних. Крім того, Чернівці потрапили до переліку міст, у яких впроваджуватимуть проект вчителі англійської мови «Агенти змін». Він передбачає підготовку професійних тренерів з іноземної мови за програмою Британської ради. З міста Чернівці агентами змін були обрані 5 вчителів. На презентацію програми до Чернівців завітали місіонери з-за кордону. Вони на волонтерських засадах популяризують та ведуть мовні курси. Це нагальна необхідність, щоб чернівчани могли вести бізнес, а також спілкуватися з туристами, які приїжджають до Чернівців. Ще одна місіонерка Сполучених Штатів, яка понад 12 років проживає у пострадянських країнах, розповідає. Найбільша проблема, яку я помітила, це те, що українці погано знають граматичні правила англійської мови. До прикладу, використання артиклю «the», адже в українській мові артиклів немає. Чернівчани ж усвідомлюють важливість вивчення англійської мови і цілком підтримують таку програму. Англійська мова єднає. Тобто, якщо люди спілкуються іншими різними мовами, інакшими від англійської, то англійська однозначно всіх об'єднує. Власне, досить можу сказати, що коли знаєш мову, то дуже багато можливостей, двері відкриваються. Особливо радує проект популяризації іноземної мови вчителів. Вони розповідають, раніше самим доводилось проводити просвітницькі роботи. Дуже приємно, що на рівні держави піднято таке питання. Те, що програма спрямована передусім на молоде покоління, правильний підхід, переконані вчителі. Все це треба починати з дитинства, правильно? Якщо це закладено в дитячому садочку, удосконалено більш в школі, в старшій школі, а потім на рівні вже університету. Інших навчальних закладів, то має це дуже розумно. Це система завжди дає результати. Крім всього, нагальність вивчення англійської мови підтверджує статистика. Україна знаходиться серед країн з одним з самих нижчих рівнів знання англійської мови. А тому на реалізацію проекту покладають чималі сподівання. Громадяни, які володіють вільно англійською мовою, складають лише 7%. Планується, що до 2020 року цей показник зросте до 20%. Впровадження проекту на Буковині стартує з показу фільмів англійською у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка. Хід вільний для всіх. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.